Доброго раночку вам. Дякую, що знайшли час. Як спали вночі? Нормально в потязі? Тепло. Тепло було. Ну, найголовніше, що тепло, тому що на вулиці не дуже. 21 квітня о 18 годині в галереї на Спаській 45 відбудеться виставка, яка має назву «Приховане». Привезли ви нам її зі Львову. Розказуйте, що приховуєте або що навпаки будете показувати. Але перед цим зазначу, що вперше ця виставка була показана у Львові у листопаді. Чому зараз в Миколаєві? От чому от від Львову зараз до Миколаєва? Розказуйте. Миколаїв чому? Бо, ну, подумали, чому б і ні, так? Тобто Миколаїв так само місто, як і Львів або Київ. Це є більше, скажімо, ми хотіли далі від Львова десь заїхати, ну, попробувати. Так, непогано, так відстань не мала. Так, тим більше нам так запропонували, у нас тут знайома є, сказала, можливо, тут, бо порівняно з Львовом, каже, це дуже насичено, воно все розбавляється, у Миколаєві це якось так можна більш концентровано так зробити. Ну і було цікаво, якби, якось... Інший погляд, інші люди, тобто так, ми там у Львові провели. Різниця є, да? Ти відрізняється, і ви хотіли це побачити так, на собі. Ну, навіть сприйняття людей, тобто, так, у нас у Львові просто це наші друзі більше, вони, ясно, вони кажуть, своя думка, вони, зважаючи на те, що ми з ними друзі, а тут от люди, які ми, мене знайомі, цікаво поспілкуватись, подивитися реакцію. Якщо можна, процитую, ваші слова, світ складається з явного і неявного. Це неявне, так зване приховане, ми часто не помічаємо або не хочемо помічати. Я розумію, що це така основна тема, ідея виставки. Да? Що прихованого ми побачимо? Розкажіть, будь ласка, от що глядач, який прийде, що він для себе, можливо, відкриє, нове що з'ясує, подивившись на ваші роботи? Ну, в даному випадку в нас трохи зроблено тематика поєднює як приховане, але я більше акцентую на почуття людей, те, що між ними відбувається, те, що вони один від одного або приховують, або не помічають, що вони це приховують. На відміну від Романа, він це бере загалом як світ, і в певній мірі я так бачу і відчуваю те, що впає щось і від релігії також. Так, я от знаю, що дуже тісно з релігією пов'язані ваші роботи, так? Ну, вони, скажімо, переплітаються. Просто релігія, це ж якби основна суть, це зв'язок нас з чимось, тобто, скажімо, іншим світом, як цим прихованим. І це якби те, що з чим ми, ну, поєднані тісно, просто ми його не бачимо, і він ніби від нас прихований, але він так само впливає на нас, як і погода, яку ми бачимо, як і сніг. Просто ми не завжди це помічаємо. Як довго готували роботи? Я знаю, що значний час такий. От, для того, щоб їх виставити тепер, показати світові, показати людям. Ну, роботи ми, як хто, то Зоряна так, в неї більш старіші роботи, в мене так, це 2016 рік в основному, і деякі нові є, ті, що тут у Миколаєві, будуть вперше, тобто у Львові. Ми не всі перевезли, бо галерея має свою специфіку, тут така чуть менша, і там потрібно, відповідно, менше роботи. І, ну, в принципі, це є в мене рік минулий і цей. В якій техніці будуть ваші роботи? Давайте зазначимо. Ну, в мене техніка така трохи, вона є змішана, ось, але акцент є на олійній техніці. От, там є додавання різних ґрунтів, також об'ємів, ось, тому ви зможете все побачити на місці. Так, обов'язково теж. Побачимо, обов'язково попробуй. Запрошуємо. Так, всі талановиці вже, ну як талановиці, ні, не так, я неправильно кажу, досвідчені художники з досвідом кажуть, що ви свої роботи творите чоловічою рукою, що от такий у вас чоловічий стиль, і що, кажуть, треба пережити велику трагедію для того, щоб створити ось такі образи. Як ви це прокоментуєте? Я раніше теж коментувала, моя думка є такою, що не обов'язково якось переживати таку чи іншу трагедію, бо бувають такі ситуації, та щось стається, і людина міняє своє світобачення, починає це зображати, або її починає це зачіпати, вона це показує. От, дякувати Богу, я не переживала ніяких трагедій, але я це відчуваю, живучи там між людьми, які мають різні свої проблеми, і, ну, я дуже переживаю за них, і мене це дуже цікавить, і та, як є, якби, частина людей, які це помічають, а інші не помічають через те, що їх це не стосується до певного моменту. От. І я хочу показати, що це потрібно бачити, не будучи в будь-якій ситуації.
Я зрозуміла. Романе, а ви от полюбляєте експериментувати, наскільки я знаю. От ви чоловічою рукою творите, ви експериментуєте, ви працюєте разом, це не заважає вам один одному. Я знаю, що і майстерню одну на двох ви знімаєте, орендуєте. От розкажіть про процес вашої роботи, вашого створення таких робіт. Ну, чи нам це заважає? Да. Ну, вона якось так, знаєте, з одної сторони, я думаю, допомагає, бо є якийсь такий погляд зі сторони, так? Угу. Це все залежить від настрою, скажімо так, так. Інколи так от зосереджений, не хочу, щоб тебе чіпало, от я роблю і от. Але, ну, це полюба, це якийсь є зв'язок, тобто, тим більше у нас одна тема, і воно... Воно якось переплітається, так? Так, так. Ці ваші теми. І от я ще такий коментар про вас, що ці двоє художників навряд чи колись тваритимуть. Це як Гоген і Ван Гог. Як ви прокоментуєте цей вислів? Ну, як ти чесно сказала, там, будучи навіть в одній майстерні, бувають якісь різні суперечки, але це нас в певній мірі єднає, от, тому що ми їх вирішуємо, не переховуємо один від одного і не знаємо, бувають різні ситуації. У нас воно просто так не розтягується в часі, як у них. У нас це так 5 хвилин, і воно так оп, перейшло, і все. І все, да? Так. Виставка буде ще по містам мандрувати. Так. Я знаю, що Дрогобич планується у вас, да, і будуть якісь ще міста. Розкажіть про це, будь ласка. От з Миколаєва буде якийсь термін, да, проміжок часу, а потім далі будете показувати Україні свої роботи. Так, ну наразі це Дрогобич, це таке найбільше місто, яке ми визначили. Угу. Інші ще так під питанням, тому ми так ще це... Не розкриваєте секрети. Так, наперед, так, щоб не загадувати. Угу. І от зараз у нас буквально хвилиночка. Прорекламуйте свою виставку, запросіть от глядачів, щоб хтось прийшов, подивився. От, або так, давайте, якщо ви прийдете подивитися нашу виставку, ви для себе розкриєте що? Або дізнаєте що? Або, може, зрозумієте що? От, будь ласка. Запрошуйте. Ну, запрошуємо вас на виставку, так? Це буде... Спаська 45, галерея на Спаській 45. Що ви для себе отримаєте, це цю енергетику, тобто не лише візуальну картинку, так, але й енергетику, яку ми закладали в ці роботи. Ну, надихнетесь, надіємося. Ну, от я надихнулася, от я вашу енергетику відчуваю, чесно кажучи. Ви повертаєтеся ж дуже скоро, так, до Львова, в суботу, здається. В суботу, вже, так. Я вас прошу, стигніть подивитись Миколаїв, познайомитись, так, будете намагатися. Ну, так, ми, у нас експозиція ж недовго буде, а так, то ми погуляємо. Надіємося, погода дозволить. Так, до речі, як з погодою у Львові, от ви щойно приїхали? Так само холодно, як у нас, чи ні? Вітер. Так само, як і у нас у Миколаєві. Отож, і ще раз запрошуємо вас всіх 21 квітня, галерея на Спаській, 45, о 18 годині відкриття. Щось приховане і щось нове обов'язково для себе відкриєте. Я нагадаю, що у нас в гостях був Роман Хрущак, художник, і його дівчина, наречена, можна я, можу я так сказати? Да? Зірка Савка, художниця, так само, дуже молоді, талановиті. Дякую вам, ласкаво, просимо ще в Миколаєві.